заряджати її, чи нема патрона. Ставимо 45 градусів, вистріл. 45 градусів тому, щоб не було рикошету. Знімаємо кришку, пружину, затворний механізм, відокремлюємо затвор від затворної коробки. Знімаємо газову трубку і вбиваємо шомпол. Ось зібраний. Це молодший сержант кадетського підрозділу пояснює, як правильно розбирати зброю. Кожен військовий, це, я гадаю, що потрібно це вміти, бо якщо після бою автомат, перше, треба чистити його, якщо не почистити, то автомат буде виходити з ладу, неправильно працювати, не може посеред бою відказати. Далі 9 ліцеїстів розбирали автомат на швидкість. 14-річний Денис Крайко впорався за 17 секунд. Я можу краще, просто запереживався. Для цих знань подальшого воно мені пригодиться для військової там, операції. Класно, що якщо у вас тут ще є рука, тоді починаєш. Якщо у вас геть немає, починаєш тільки скільки там осталося. М'ясо, шмотки висять, жили, це все тягуєш максимально. Ви не сказали, чого максимально. Зверніть увагу, дивіться всі. Максимально дотягнули. Цей інструктор показує курсантам, як правильно давати першу медичну допомогу під час бою. Ми їм надаємо знання, які вони мають отримати, які будуть їм дуже потрібні. Як і для себе, так і в подальшому житті, тому що тактична медицина вона передбачає надання допомоги в екстремальних ситуаціях, такі як нещасні випадки, аварії, стихійні лиха і так далі. Це навички, коли діти своїми руками це все проходять, відтворюють, пробують, воно закладається в м'язову пам'ять. Тоді в екстремальних ситуаціях вони не будуть думати, а вони будуть діяти. Ми провели урок мужності. Потім ми провели змагання серед курсантів, мета яка? Переможці цих змагань, вони поїдуть на вишкіл в наш навчальний центр Української добровольчої армії. Для того, щоб удосконалитися, для того, щоб отримати нові знання. Змагання з військової підготовки тривали протягом 2 годин. Найкращих нагородили грамотами. Ольга Проценко, Анатолій Басистий, новини.